Мистецтво проти війни. На Кіпрі 5 українських художниць відкрили виставку і присвятили її Україні. Через мистецтво вони не тільки прагнули привернути увагу до війни, але й зібрати гроші на допомогу ЗСУ. Більше про мистецтво, яке рятує. Далі. Рятувалися від війни, а тепер рятують інших. Українські художниці, котрі знайшли прихисток на Кіпрі, створили унікальну виставку, присвячену подіям на рідній землі. Ідея кричати про війну через картини виникла у Вікторії Величко, українки, яка вже 9 років живе на Кіпрі. Саме вона зібрала під одним дахом 5 мисткинь та дала початок виставці «Контекст». Виставка була створена за рекордні строки, мабуть, навіть у Європі, у світі, бо це мультивиставка, 5 художниць, котрі зібралися всі в одному місці і створили 65 робіт за рекордний строк менше, чим в один місяць. Своїми роботами художниці прагнули розповісти про агресію Росії в Україні, а також відобразити на полотні власні переживання та емоції. Особисто я у своїй графічній серії «Тиша» рефлексувала на те, як я переживала зміни ставлення до звуку від початку війни. Мабуть, всі знають, що на окупованих територіях не лунає повітряна тривога, тобто ти одразу чуєш вибухи. На багатьох моїх роботах після війни є намальовані вушка деінде. Однак головна мета виставки – рятувати Україну мистецтвом. Мисткині продавали свої роботи і за декілька днів виставки зібрали чималу суму. Ми зібрали більше, ніж 5500 євро тільки на благодійність. Це була частина нашого заробітку. І я вважаю, що наша виставка була дуже потужна і дуже успішна, тому що вона йшла тільки 3 дні. Але за вже перші 2 дні, завдяки нашим колекціонерам, ми продали 45% всіх робіт. Ці гроші вже відправлені на допомогу Україні. Відтак, частина для ЗСУ, а частина для Запорізької лікарні, котра приймає та рятує поранених. Найкращим результатом проведеної виставки було те, як мене тішили продажі. І було зовсім неважливо, це продажі мої чи це продажі когось дівчат. Це була можливість допомогти матеріально, зробити якийсь реальний внесок, не просто словесний. Це перший проєкт українських художниць, представлений на Кіпрі. За 3 дні виставку відвідали 500 людей. У планах – благодійну роботу продовжувати. Уже наприкінці червня мисткині мають презентувати новий проєкт у столиці Кіпру – Нікосії. А ще до Дня Незалежності України створити колекцію NFT-робіт. Зібрані кошти на допомогу Україні. Дар'я Пшенична, Олексій Кікоть, Open News, телеканал «Відкритий».